пропустити швидку. У Миколаєві патрульні поліцейські провели експеримент. Вони супроводжували карети невідкладної допомоги і штрафували тих, хто не поступався дорогою. Що з того вийшло, бачила Марина Михайловська. Сергій Гуцуляк – фельдшер з 30-річним досвідом. Каже, кожен виїзд на швидкий – це відповідальність і непередбачуваність. Щоб дістатися до хворого, є 10 хвилин. Та навіть у невеликому Миколаєві для медиків це може перетворитися в надскладне завдання, особливо в години пік. Чаще всього визов – це життя людини. Навіть коли ти їдеш на визов, це не завжди. Тобто ми практично можемо не знати, що відбувається на місці. Поэтому мы всегда торопимся и всегда необходимо как можно быстрее доехать до места вызова. Увага на перехресті! Сьогодні швидку супроводжують патрульні. За декілька хвилин після виїзду – перша зупинка. Спецсигнал проігнорував водій іномарки. Обирайте камерами, ще раз говорю, що тупий или що? Бачите, водитель не хоче спілкуватися. Приватний транспорт, маршрутки. Водії поступатися швидкий не квапляться. Чого не можна активніше слідкувати за дорожнім рухом і більш швидше реагувати на ту ситуацію, яка складається навколо вас? Ну, куди мені повернути направо? Та ви максимум повинні прийняти до краю проїжджої частини. А ось водій цієї вантажівки грубо порушив правила. Тепер на нього очікує штраф – 510 гривень. Водитель газона не пропустив. Машину скорої допомоги двічі з красними світами, з світовими сигналами. Якщо б я з великою скоростю, я б мог би зробити аварію, якщо б вони пропустили. Патрульні наголошують, спецсигналами користуються швидкі, рятувальники і поліція. Випадки, коли миколаївські водії ігнорують сигнал, трапляються значно частіше, ніж за це виписують штрафи. За рік притягуються не менше десятки водіїв за такі порушення. В основному ми не виписуємо, тому що водії, які прямує терміновий якийсь виклик, наприклад, патрульний поліцейський, його навіть не пропускає, але йому все-таки потрібно доїхати на даний виклик для того, щоб надати допомогу. Спецоперація «Увага! Спецсигнал» триватиме по всій Україні ще 2 тижні. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер». Подробиці Миколаїв.